На річці Дебаркадер ми опиняємось на вулиці. Плакат з таким написом розвісили на човнах, що принесли до Вишгородської райдержадміністрації мітингувальники. Єлизавета Карпенко близько 5 років займається вітрильним спортом. Дівчина досі не вірить, що спортсмени можуть залишитися без осередку для тренувань. Тому разом з тренерами прийшла підтримати існування навчально-спортивної бази. Ну, дуже обідно, тому що я дуже багато там, я з дитинства. І нам говорять, що його забирають, ми останемося ні з чим. Це дуже обідно, неприємно. Підтримати спортсменів прийшла місцева депутатка Тетяна Бражнікова. Жінка розказала, що питання існування цієї бази тягнеться вже 16 років. Цей дебаркадер знаходиться на території, яку передали в 2004 році в оренду приватній фірмі, на якій проходив тренувальний процес, було нерухоме майно, були будиночки, були дебаркадер цей, і ще до цього був дебаркадер, були парусні лодки. Передали разом з усіма, але саму школу до відома не поставили, записали в самому договорі, що права третіх осіб не порушуються і земельна ділянка вільна. Тетяна розказала, що протягом останніх 5 років нищились будиночки, на які навчальна спортивна база не встигла оформити право власності. Також за цей час було списано один дебаркадер. Орендар протягом 6 років обіцяє побудувати на місці спортивної бази комунальну вітрильну школу. Для цього треба підписати багатосторонній інвестиційний договір. Проте це питання затягується. Навпаки, піднімається тема списання останнього нерухомого майна бази. Це комунальне майно. Якщо його спишуть до підписання цього інвестиційного договору з зобов'язанням орендаря побудувати школу з передачі в комунальну власність і передачею в ДЮСШ з водних видів спорту, у нас є певні перестороги, що цього не відбудеться ніколи. Школа позбудеться останнього нерухомого майна і фактично слідів свого перебування там ще до укладення договору з цим орендарем. Проблемною цю ситуацію називає Людмила Побідаш, голова Вишгородської райради минулого скликання. Адже про ситуацію знає не з чуток. В кінці цього скликання якраз мені вдалося зберегти оце все майно. Я розкрила аферу, те, що хочуть дітей випхати із вітрильної, із парусної бази. І тоді мені вдалося це зупинити. А зараз якраз йде продовження цієї теми. Хлопцям тоді не вдалося викинути дітей. Вони зараз намагаються це вже закінчити руками своїх людей в складі депутатського корпусу. Олексій Колошин – автор 2 монографій з теорії аеродинаміки вітрильника. По сумісництву вже більше ніж півстоліття є тренером з вітрильного спорту. Він наголошує, базу обов'язково треба зберегти. Адже лише тут діти мають змогу займатися безкоштовно. В другу школу пойду, їм скажуть, купи яхту за звісне кількість тисяч доларів. От. Плати за тренировку кожну, від 200 і вище, там, я вже не знаю, мені їх розцінки, мене тошнить від них. Займалися парусним спортом безплатно. У мене рука не піднімається, гроші брати з дітей. Тож під час засідання колегії питання списання навчально-спортивної бази обговорювали бурхливо. Підтримати спортсменів приїхав і помічник народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк В'ячеслав Шутенко. Наша принципова позиція з цього приводу, що базу треба зберігати будь-яким чином. Таня, зараз у нас основна проблема цієї всієї дискусії, того, що ми не можемо домовитися, це те, що не був належним чином презентований договір, який має підписатися, якого очікують всі спортсмени, батьки цих дітей, які там навчаються і так далі. Він не був презентований, ніхто не знає, які там умови зараз обговорюються. На нашу думку, взагалі абсурдною виглядає ситуація, коли ми спочатку хочемо приймати, ви хочете приймати якесь рішення, яке має відношення до цієї бази, там, списати майно, там, щось кудись передавати і так далі, а потім через день або через 2 дні підписати тільки договір, яким прогарантувати щось цим людям. Вибачте, це вже не працює. Це ніхто зараз абсолютно не вірить. В'ячеслав Шутенко закликав зняти питання з розгляду на сесії. Ми закликаємо до того, аби зараз не давати дозвіл на списання майна, це перше. Друге, якщо ви кажете, що договір майже готовий, ну це займе тоді 1-2-3 дні. За наявності договору у громади буде гарантія того, що на цій базі буде побудовано щось нове, не просто буде знищено і не буде цього всього далі, розумієте?
Проте більшість депутатів, присутніх на колегії, все ж прийняли рішення винесення питання на сесію. Вона відбудеться 3 вересня. Громада заявляє, вони здаватися не будуть та продовжать відстоювати базу тепер вже на сесії. Коли матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що сторони все ж підписали всесторонній меморандум. Таким чином, комунальна вітрильна школа все ж має з'явитися. Як наголошує В'ячеслав Шутенко, тепер залишилось проконтролювати виконання зобов'язань сторонами. Юлія Власенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».